Продаж відстрочок від мобілізації. Спіймали на хабарі з ухилянтів. Виписував важкі діагнози. І вже звичне – затримали військома та голову ВЛК. Подібними гучними заголовками рясніє мережа упродовж останніх днів. Напередодні на Івано-Франківщині слідчі СБУ затримали голову військово-лікарської комісії. Посадовець, ймовірно, продавав фіктивні довідки про відтермінування від призову. З такою довідкою кордони відкриті, можна виїжджати. Ціна питання – 2 тисячі доларів. В Одесі трохи дешевше. Туберкульоз продавали за 1500 доларів. Стільки голова ВЛК попередньо брала зі своїх клієнтів за липову виписку з медкарти. За версією слідства, посадова особа, голова комісії, отримала неправомірну вигоду за видачу таких документів, а її спільники проводили інструктаж осіб щодо порядку їх використання. Їй загрожує 4 роки позбавлення волі. На другому році повномасштабної війни в країні продовжуються корупційні скандали. І подібних викриттів буде ще більше. Президент України Володимир Зеленський підтримав ініціативу РНБО, підписав указ про перевірку рішень військово-лікарських комісій та медико-соціальних експертних комісій. Потрібно перевірити значний масив рішень ВЛК щодо інвалідності та непридатності до військової служби, які були ухвалені після 24 лютого. Є приклади областей, де після лютого минулого року вдесятеро зросла кількість зняття з військового обліку через рішення ВЛК. Абсолютно зрозуміло, що це за рішення, корумповані рішення. Перевірити їх мають одразу кілька відомств: уряд, правоохоронці, ОВАК, МВА. На все про все – 3 місяці. Ініціатива правильна і заслуговує на увагу і підтримку. Як воно буде проходити? На сьогодні це сказати досить важко, тому що більшість цих груп, які проводять відповідні огляди, вони закриті. Є вже навіть статистики, звіти і певні цифри, але ці цифри закриті для загального доступу. Мені відомо, що вони вже оголошувалися на засіданнях РНБО. Якою буде процедура перевірок, а також чи перевірятимуть усіх непридатних до служби, в уряді не уточнюють. А чи достатньо для цього одних лише документів, довідок, висновків лікарів? Чи потрібні повторні обстеження? На думку військового медика Вікторії Крамаренко, на перевірках обов'язкова присутність військовозобов'язаного. Рішення повинні прийматися не на основі документів, які не можуть скласти повний обсяг і дати повний анамнез, і надати можливість поставити правильний діагноз та оновити на основі якого буде прийматися рішення. Обов'язково повинна бути присутня людина, присутній воєнослужбовець. Однозначно в цю комісію повинні входити люди, цивільні лікарі. Ще один спосіб унеможливити корупцію – електронна система. Очільник МОЗу Віктор Ляшко пропонує діджиталізувати бази ТЦК і безпосередньо самі медкомісії. За його словами, це зробить процес прозорішим і дозволить відстежувати всю історію хвороби. А як щодо тих, хто вже виїхав за територію України? Їх довідки теж перевірятимуть. Дуже важко ідентифікувати людей, які виїхали за кордон і які, наприклад, не стали на облік до відповідних структур іноземних країнах, які підтримували переселенців або українців в якості біженців. Якщо вони не стали на такий облік, то дуже важко буде їх ідентифікувати. Але це також можливо через відповідні дані щодо перетинання кордонів світу, якщо буде відповідна угода із іншими країнами. Скільки таких чоловіків, які підстави для виїзду, все тільки з'ясовують. Відзвітувати мають одразу декілька відомств. Та поки одні купують довідки та туберкульози, інші воюють, попри справжні непридбані хвороби. Одна із найразючіших і найперших моїх кримінальних справ, таких прям дуже разючих, це невиконання наказу у формі переміщення до зони бойових дій військовослужбовцям місто Калуш Івано-Франківської області. В людини було 12 захворювань, а всі дуже серйозні, от на зразок гепатиту, цукрового діабету, який дав загострення. В цей момент, коли було віддано наказ, було загострення цих захворювань, він декілька разів втрачав свідомість. Дуже швидко було ініційовано кримінальну справу, за декілька днів було вже вручено обвинувальний акт і передано до суду. Саме цими фактами є обґрунтована необхідність у масових перевірках ВЛК та МСЕК, підсумовує адвокатка. Закон каже, як ухилянтам від військової служби, так і представникам ВЛК за медичну недбалість чи факти корупції передбачена кримінальна відповідальність. Ярина Марків, Василій Міновщуков, Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиць телеканал Інтер. Єдині новини.